Це світ без глянцю. Погляд за кордон без рожевих окулярів. Подивимось на Париж, столицю Франції. Сюди з'їжджаються туристи зі всього світу. Подивитись на Ейфелеву вежу, піти на екскурсію до Лувру, пройтися набережною Сени. Париж – найбільше і найкрасивіше місто Франції. І як у кожному великому місті, стан навколишнього середовища відчуває на собі фактори життєдіяльності багатомільйонного населення. За статистикою, столиця Франції, прилеглий Паризький регіон, входять до першої сотні найбільш густонаселених агломерацій на планеті. В межах міста об'єктів промисловості небагато, внаслідок деіндустріалізації, яка розпочалася всередині ХХ століття, завдяки чому забруднення ґрунтів не є гострою проблемою. Натомість шумове забруднення, транспортні вихлопи – головні проблеми екології цього міста. Слід додати до цього також дефіцит парковок у французькій столиці і відставання за цим показником від інших великих європейських міст. Кепські справи і в головної Паризької річки. Наприкінці минулого століття звичною справою було масове вимирання риби в Сені. Головною ж проблемою парижани вважають шум і бруд на вулицях. Париж сумно відомий великою кількістю собачих екскрементів на своїх тротуарах. Від проблем на землі можна було б сховатися в метрополітені. Метро в Парижі розвинене і зручне, аби дістатися в різні райони столиці. Втім, часи пік паризьке метро переповнене. Будьте обережні на місцевих платформах, вони не широкі і є загроза просто впасти на колію, якщо бути необережними. Метро в Парижі справа не досить надійна. Часто метрополітен страйкує через економічні вимоги. Так, під час страйку проти пенсійної реформи метро зовсім не працювало. Крім того, ще й водії автобусів не вийшли на роботу. Тоді в Парижі був транспортний колапс. Крім того, просто без попередження може змінитися розклад місцевих електричок, що курсують до аеропортів. І тоді доведеться стрімголов шукати інший спосіб дістатися до литовища. Але пам'ятайте, що і таксі, і автобуси теж попадають в затори в часи пік. Тому плануйте свій час так, аби паризьке метро вас не підвело. Крім метро, у французькій столиці популярні приміські потяги. Вони швидко примчать вас з однієї сторони Парижа до іншої. Це схоже на київську міську електричку, втім схожість потягів на цьому не закінчується. Паризькі станції доволі занедбані. На коліях та на самих зупинках багато сміття і його не збирають місяцями. Втім, такі мінуси Парижа не перебувають його плюсів. Париж і досі залишається одним з кращих міст світу, а туристи готові терпіти будь-що, аби побачити столицю Франції. Такий він Париж без глянцю. Чекаємо і на відео із ваших мандрівок.